Подивіться, хто сі прийшов такий? Хто це? Ти, красавицюля. Хто це такий? Ти чудик ти. Що це за хлопчик такий прийшов тут? Хто це? Ще один сторож, розумієте? Захисник. Звідки не взявся, я навіть не зрозуміла. Оце отут він двір захищає. Всім добрий ранок, мене звати Юлія. Я зараз живу в Чорногорії у місті Бар. Відразу почну з оголошення. 24 лютого, в день другої річниці від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, українці у всьому світі вийдуть на акції та мітинги. Українська громада в Чорногорії разом з місцевими жителями, представниками міжнародних організацій та дипломатами збереться на вже традиційний марш в підтримку України в місті Сетіння на площі Дворське о 12-й годині. Крім маршу, заплановано два покази фільму «20 днів в Маріуполі», «Хвилина мовчання», «Спільна молитва за Україну», тематична виставка, майстер-клас виготовлення ляльки-мотанки, плетіння маскувальної сітки, збір донатів та інші активності. Просимо вас знайти час і в цей день приїхати в Сетіння. Захід організовано за участі активної громади міста Сетіння, Української асоціації «Добра справа», Української спільноти «Україногорці», Посольства України в Чорногорії та Посольства США в Чорногорії. Я знаю, що українські центри організовують автобуси, щоб доїхати до Сетіння. Скажіть, будь ласка, чи їде хтось з Бару, тому що я знаю, що їдуть з Сутомори, але, на жаль, туди приїжджаємо в 11:30 і назад вже їдемо в час 30. Дуже маленький відрізок часу дають для того, щоб побути у цьому місті і прийняти участь у мітингу. Будь ласка, напишіть, якщо хтось буде їхати з Бару напряму на трошки довший час. Наперед дякую. Якщо вже ні, то я подивилась, можна виїхати поїздом до Підгориці і там сісти на автобус на Сетіє. Ну і назад таким самим чином. Дуже добре, що автобусна станція і залізничний вокзал в Підгориці, в принципі, так само, як і в Барі, знаходяться один біля одного, тому з пересадкою, я думаю, не буде проблем. Я, напевно, скористаюсь таким шляхом. Так що побачимось всі в Сетіння. Український центр в Барі з радістю повідомляє, що 21 лютого, тобто сьогодні, стартує новий курс чорногорської мови, який будуть проводити абсолютно безкоштовно. Створено 9 груп по 15 осіб. Не хвилюйтесь, якщо ви не встигнете записатись. По практиці двох перших потоків місця з'являються. Тому заходьте до них в телеграм-канал «Український центр БАР» або безпосередньо в організацію і записуйтесь на уроки. Створена група для дітей, для початківців, а також група Б1 для тих, хто вже знає, в принципі, чорногорську, але хоче підвищити ще більше свою кваліфікацію. Закінчилась репетиція хору. Ну, що я вам скажу? Треба вдома займатися, тому що те, що я вчила вдома, те, що ми проходили дуже багато разів на репетиції, я співаю. Тому що я стою ззаді, да, в другій лінії, і я не чую взагалі своїх. Тобто, якщо на хорі ми співаємо, там на літургії, так, ззаді стоїть співак, збоку стоїть співак. І мені так добре, Юля, знаєш, щік, ззаді співають, мені все чути, я співаю. А тут опачки і все. Тобто, я більше чую перші голоси, а другі ні. Ну, коротше, йду додому займатися. Згадала, я танцювала в ансамблі «Розуманця» при університеті. І в нас було, ну, так як, в принципі, в всіх, там, напевно, хорах був танцювальний колектив. Тобто ми танцювали, танцівники спереді, а ззаді народний колектив співав пісні. І Юля ж теж любить поспівати, але на репетиції це не чути. Тому що собі співаємо і співаємо. Ну все, 15 років розмаю. Юля вийшла, затанцювала, звичайно, собі поспівала. Мені купа потім каже, боже, боже, чую голосок, чийсь пісклявий. А там мікрофони висіли, розумієте? Я ж то знаю, що біля хора мікрофони. Я не подумала, що зверху над нами, над танцюристами теж мікрофони. І співаю собі на всю Іванівську в драмтеатрі. Каже, чую, співає красуня. Ну, не знаю. Тобто, розумієте, якщо вона чула, значить я, напевно, точно не попадала. Бо якби попала, то не було б, може, сильно чути. На такі приколи.
Я коли вибігла з МУПа, так, в Подгорісі, я вам не сказала, я забрала захист. Тобто, не знаю, скільки точно воно відчиняється, але закривається МУП о 3-й годині. І мені вже потім дівчинка дзвонить, каже: Юль, вони до 3-х, але видають документи вони до 2-х. То я хочу вам виправити, я забігла в 2, напевно, 35 чи навіть 2.40. Нікого вже черги ніякої не було. Я просто підійшла до столика, дала паспорт, документи. Коли ви подаєте на захист, наприклад, в Подгориці, ви відразу кажете всі свої дані, беруть паспорт, сканують печать, по якій ви заїхали, щоб бачити, з якого числа буде починатись ваша, ну, дозвіл, захист. Тому що без різниці, коли ви подали, хоч через місяць, хоч через два, але захист буде починатися з того числа, з якого ви в'їхали в країну. І, якщо я не помиляюсь, до 11 березня 2024 року у всіх українців триває захист. Зараз ми чекаємо, чи буде продовження. Якщо буде, то за 2 тижні до 11 числа, ну, практично, так, в принципі, зараз вже мають сказати, тоді всі знову будуть подавати свої документи. Це буде дурдом, мені здається, тому що, ну, уявляєте, так, всі українці з Чорногорії підуть подавати знову документи у МУПи. От, і тоді будуть продовжувати. А якщо ні, ну, тоді ми можемо тут знаходитися офіційно лише 3 місяці. І 3 місяці ми не можемо тут знаходитись. А якщо у вас є захист, то, будь ласка, скільки хочете, плюс. Плюс по цьому захисту ви можете влаштовуватись на роботу без проблем. І у вас є медичне страхування. Якщо у мене ВНЖ буде по нерухомості, то медичне страхування я маю сама собі оплачувати. Його немає безкоштовного. І на роботу я не знаю, чи має, ну, я маю дозвіл влаштовуватись. Це треба взнавати. Еве. Котимось у реп. Яо, какое сладко. Я... Да. Где? На главі ти є, буквально. Буквально ти... І гледа у мене. А? Ово ніє случайно. Де си, лепотице? Па где си ти? Човече, Боже. Slobodno ti, ona vjerojatno neće da mrda. To ti je Boži dar. Jao, srećice mala. Vidi. Mogu da verujem, čovječe. Slava Bogu. Дуже цікавий випадок стався у одному з храмів Сербії на голову іконописця, який якраз відтворював образ Господа нашого Ісуса Христа, прилетіла ластівка і почала розглядати образ Ісуса Христа. Можна да пусти, па можна му се врати. Снимам и фоткам все време. И ево одлите. Ма кај влага на сеќа. Кад се помирала, ја се мисля да ја сиша са мене. Кад је помирала, ја се мисля да ја сиша. Но сеќа. Ма једно сеќа. Je li ovo realno, brate, mili? Majci, ne petić. Šta ti imaš veliku privilegiju? Bog se javi u različitim oblicima. Ha? Ili ti, Gospod? Šta je bilo? Što bi ti rekao veliki Bog? Veliki Bog. Veliki je Bog. Ha? Šta je bilo? Ha? Thank you.
Ти бачиш? Дякую, що зайшли на канал сьогодні, дякую, що прослухали відео. Всім вам бажаю гарного настрою, перемогу Україні, миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, виконання всіх ваших самих заповітних бажань. Цілую вас, люблю і обіймаю.